Продуктові набори за онлайн-записом видає переселенцям громадська організація «Територія успіху» у Кропивницькому. Для цього треба заповнити Google-форму. Посилання на неї розміщене на сторінці громадської організації у Facebook. Реєстрація триватиме з 5 по 9 вересня. Допомогу видаватимуть з понеділка по п'ятницю з 10 до 15 години за адресою проспект Університетський, 8, у приміщенні студентської їдальні. З собою треба мати паспорт та довідку переселенця.